Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії наш краянин, психотерапевт, психоаналітик, громадський діяч Степан Кондира. Вітаю вас, Степане Володимировичу, в нашій студії. Дякую, взаємно вітаю. Ви неодноразово були гостем наших програм, правда, іншого формату. Знаю, що вас запрошували на ранок СТБ. Ви висловлювали цікаві думки стосовно психіки людини, стосовно її формування, розвитку, тих чи інших особливостей. Сьогодні в нас така, можливо, більш відверта розмова, і насамперед хочу вас запитати, чи вважаєте ви за доцільним взагалі бути відвертими з людьми? Ну, знаєте, в моїй професії це є однозначно відвертість, яка повинна бути між терапевтом і пацієнтом. Це є ознака певного процесу виявлення тих перешкод, які не дозволяють моєму пацієнту або моєму клієнту вийти на рівень розуміння процесу своєї діяльності або поведінкового процесу. Ну, пацієнт повинен бути відвертим з вами, щоб ви зрозуміли його проблему. Але чи повинні ви бути до кінця відверті з пацієнтом в тих чи інших ситуаціях? Без сумніву. Я думаю, що в такому контексті пацієнт сам відчуває, наскільки він в змозі довіряти своєму терапевту або ні. Знаєте, за мою практику, по крайній мірі, не було жодного моменту, коли мій пацієнт відмовив мені в подальшому спілкування зі мною, ну і в терапевтичній діяльності. Хоча я знаю, що в терапевтів є такі моменти, коли пацієнти відмовляються від подальшої терапевтичної співпраці. Ну, тобто ви змогли переконати своїх пацієнтів, що ви з ними відверті і ви що їм допоможете. Ну, чи можу я сподіватися сьогодні на вашу відвертість? Я не психотерапевт, не психоаналітик, але менше з тим. Розумію. Пане Степан, я знаю, що у вас перша освіта не медична, ви не вчилися спочатку на психотерапевта, ви були музикантом і є зараз, тому що я знаю, що ви володієте добрим інструментом. Саксофон, по-моєму, якщо не помиляюсь. Так, перша моя освіта, я закінчив училище культури в Тереполі, потім Харківський інститут, академія тепер мистецтва, або академія культури зараз вона називається. Було дійсно так, до певного часу періоду, до 86-го року, коли ми з друзями стали дипломантами джазового фестивалю. Так, це була вершина творчості нашої, це було досягнення. Ну, в принципі, в творчій діяльності теж достатньо високого рівня досягнув. Я керував, другим був диригентом Харківської оперети ще в студентські роки. Так, потім я співпрацював і працював в Харківському цирку, був диригентом теж другим. Ну, потім так сталося, що мене направили в Суми, я працював в університеті, педагогічному університеті, заодно працював і в Вар'єте. І з колективом ми стали дипломатами джазового фестивалю, але це було в Чебоксарах, 86-й рік, але після того, як я побував в Чебоксарах, як я побачив, який рівень там музикантів, я зрозумів, що треба багато ще працювати, але психологія... Тобто там був вищий рівень, ніж ваш? Звичайно, без сумніву. Хоча ми стали дипломатами, ми взяли третє місце там, на цьому фестивалі, ще знаменитий... Ну, багато музикантів знаменитих там було, в тому числі Гаранян, Григорій Гаранян, і багато інших цих музикантів. Але психологією я займався ще, можна сказати, із студентських років училища. Ну, а коли стався такий крен, що, от, власне, від такої непоганої музичної кар'єри, успішної досить, і психотерапевт? Знаєте, щось спонукало до цього, мабуть? Тим більше, я так таку ремарку зроблю, я зрозуміла з цього, що ви сказали, що ви були прихильником легких жанрів – цирк, вар'єте, хочеться казати, водевіль, і тут психотерапевт. Це вже щось важке, це брати на себе проблеми чиїсь, вислуховувати це все. Ви зрозуміли, що це не приносить якогось достатку, перше, те, що ви займалися, і ви пішли, чи були якісь інші причини? Ну, скажімо так, я намагаюся бути відвертим і хочу бути відвертим, скажу так, по правді кажучи, з 86-го року.
Почався в мене крен в зв'язку з тим, що мені вдалося чисто спонтанно допомогти людям, які звернулися до мене. То було абсолютно безоплатно, без оплати, але мені це задовільнило моє особисте его. Тобто мені вдалося їх підняти на відповідний рівень, вилікувати їх. І це дало поштовх для подальшої, так би мовити, входження в цю професію. Можете про це говорити? Яка це була проблема в людей, що вам вдалося, от так, не маючи ще ні фахової освіти, ні якогось досвіду в роботі, вилікувати людей? Що це таке було? Ну, скажімо так, це було, я не буду, як кажуть, відсторонюватися від цієї проблематики, через те, що вона була основою, фундаментальною основою подальшої втілення свого життєвого процесу в терапію і психотерапію. До мене звернулася одна жінка, в якої була дитина, яка заїкалася. І дякуючи гіпнотерапії, а то, як я займаюся цією проблематикою вже давно, гіпнозом, гіпнотерапією, мені вдалося її вилікувати від заїкання. Причому настільки успішно, що вона, ця дитина, до цих пір розмовляє відкрито, чисто, без запинань. І це було поштовхом, великим, доволі серйозним поштовхом для того, щоб я подався в психотерапію, терапію. Хоча метод гіпнотерапії – це один із інструментів психотерапевта, який дозволяє проникнути в глибини позасвідомого. А ви подалися не тільки в психотерапію, як ви сказали, а ще й за кордон, наскільки мені відомо. Ви там займалися більше цією практикою. Дійсно так. А де ви здобували, до речі, освіту потім вже медичну? Я закінчив університет, я закінчив Сумське медичне училище. Це перша моя середня освіта, медичне училище. Це потім ще до музичної? Так, це вже після вершин, би мовити. Так, то ви потім пішли медичну? Так, я опустився вниз. Я закінчив медичне, Сумське медичне училище, потім закінчив Львівський університет, а потім Європейська психотерапія. Львівський університет, який факультет? Психологія. Психологія. Так. Психологія. Так що в мене є, так би мовити. Ви не сумували в житті, наскільки я зрозуміла, отакі от переходи. Не знаю, як в математиці називається, парабола, гіпербола, чи як там, і вже давно. Будемо бажати і то, і друге. І те, і інше. І от такі злети, і падіння, і знову злети, і такий крен у виду діяльності. От. Не кожен на це здатна, не кожна людина на це здатна. Дехто і так йде за течією, вже там чогось досягає, а потім щось вдається, щось не вдається, але, власне, так кардинально ніхто не міняє своє життя. Ну, не ніхто, а от ви змінили, але небагато таких людей. Ну, в першу чергу, я подякую вам за те, що ви так наголосили на ці моменти. Дійсно, я часом так задумуюся над тими всіма життєвими процесами, перипетіями життєвими, які спонукали мене до певного такого, скажімо так, процесу переходу від одного до другого професійної діяльності. Знаєте, життя, воно таке, Лариса, знаєте, воно таке життя багатогранне. І якщо людина націлена на те, щоб пізнати це життя, вдосконалити його, пізнати його в досконалості, мабуть, є якісь мотивовані внутрішні процеси, які стимулюють людину до такого відтворення. В мене завжди виникало внутрішнє... Ви прагнете пізнати життя в досконалості? А чому б ні? А це можливо? А чому б ні? Адже, скажімо, коли ми йдемо в театр і дивимося шедевр світової класики або світової музики, хіба ми не вдосконалюємо себе від цього? Звичайно, так. А хіба ми не вдосконалюємо себе від цього, якщо ми бачимо, що людина приходить до тебе як пацієнт із певними проблемами, а ти намагаєшся їй допомогти і допомагаєш, і вона від цього отримує задоволення або інсайт, як кажуть психоаналізи, розумієте? Хіба ти не вдосконалюєшся від цього? Значить, твої знання, твоя специфіка мислення і твій професіоналізм – це є певне відтворення певної професійної діяльності в цьому направленні. Степане, що ви хотіли вдосконалити, яким чином ви хотіли вдосконалити наше життя, коли свого часу були депутатом обласної ради, досить активно займалися політикою, я знаю, що ви були у партії «Свобода», нині ви вже в іншій партії, якщо ще перебуваєте. От яким чином ви хотіли удосконалити життя, займаючись політикою?
Хоча всі політики кажуть, що вони хочуть удосконалити наше життя, але наразі, на жаль, ми не бачимо цього удосконалення ще до сьогодні. Знаєте, я скажу, Ларисо, пані Ларисо, таку деталь. Я фактично за своє життя був в двох партіях. Це в Народному Русі України імені В'ячеслава Максимовича Чорновола і в Свободі. Але спочатку ви були в Свободі? Ні, я спочатку був в Народному Русі. В зв'язку з тим, що, ну, я не це знаю. Ще на початках, чи вже? З 96-го року в Народному Русі України імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. В зв'язку з тим, що в Русі не відбулися ті процеси, на які очікували багато людей, в тому числі і я. А так, як була, ну, по крайній мірі, моя підтримана моя внутрішня мотивація зміни пріоритетів, життєвих пріоритетів всієї країни в плані національних таких достатньо серйозних традиційних моментів і українізації в цілому як держави, то мені воно було дуже приємним. Мається на увазі програма захисту українців, дії свободи. Ну, потім я зіткнувся, будучи вже і депутатом обласної ради, я зіткнувся із найважчою проблематикою для себе. Я довго вагався з цього приводу. Заяви і фундація, і представлення, так би мовити, програми не відповідало реалії, не відповідало дійсності, не відповідало відтворенню цього. І в мене виник внутрішній конфлікт, на якому я чітко, ясно поставив собі заборону, сказав ні. Я, мені здається, на одному із інтерв'ю, яке брали в мене там в обласній раді, в будинку обласної ради, я чітко, ясно заявив, невідповідність заявленого із реалізації цього заявлення. Я виходжу із лав свободи і повернувся в Народний Рух України. А можете назвати мені якусь іншу партію, де була б ця відповідність на нинішній день? Знаєте, пані Ларисо, я собі так думаю, що дуже багато моментів керівників наших партій, які не знають самі себе. Вони не побували ще у вас на прийомі, як психоаналітик. Можливо, їм допомогти зрозуміти себе, і все пішло б по-іншому. Можливо. Я не хочу бути, так би мовити, людиною, яка створює певну панацею, але мені видається, що кожне слово, а слово має дуже вагому вплив на психіку людини, бо воно діє на другу сигнальну систему, так звану систему, підсилює систему образів. Якщо я в деталях можу це зупинитися, лікарі, колеги мене зрозуміють, то в такому випадку, коли політики заявляють про реалізацію певних планів, скажімо, партійних планів, і невиконання цих планів веде до конфлікту, в самій партії, до конфлікту в соціум, до конфлікту самого керівника. Бо він таким чином ставить себе перед лицем суспільним і відповідним чином не відповідає здійсненню плану. До конфлікту в самій партії, напевно, не веде. Мені скоріше здається, що веде до конфлікту в соціумі, тому що обіцяють людям одні речі, а насправді виявляється все зовсім по-іншому. А однопартійці, вони єдині, вони один за одного. Знаєте, я би хотів трошки, пані Ларисо, зупинитися, ну, якби вкоротко, так, буквально в моментах, на моделі психічного апарату. Модель психічного апарату. Про це ніхто не говорить. Але воно таке існує. Бо без цього, ну, немає руху вперед, немає, як би сказати, немає процесу життєдіяльності. Так от, модель психічного апарату, вона достатньо така регламентована. Ну, ніхто не заперечує про те, що є позасвідомість. І вже нейрофізіологія доказала про те, що позасвідомість фіксується у так званій ретикулярній формації продовгуватого мозку. І вона там якби акумулятор такий позасвідомого. А позасвідоме – це є такий, знаєте, якби механізм, або, скоріше всього, це такий резервуар наших афективних бажань. Тобто те, що в нас є, іншими словами, наші бажання. Ну, є ще один фактор, є фактор, який називається свідомий фактор. Свідомий фактор або свідомість – це є найвищий регулятор нашої поведінки. В такому випадку то, що ми бачимо,
То, що ми можемо сприйняти через наші органи зору, 82-84% ми сприймаємо через органи зору, і формуємо, при цьому ми формуємо першу сигнальну систему, тобто систему образів. І є ще третій аспект, який немаловажний, він називається соціальний, або іншими словами, так зване передсвідоме. Передсвідоме, якщо з точки зору психоаналізу брати, передсвідоме – це не що інше, як є оцей соціум або суперего. Тобто я, наше его свідоме, як кажуть в Німеччині «es» або «it», з латині «it» або «es», як кажуть, це є «воно», тобто наше архаїчне топозасвідоме, яке збуджує нас до певної дії, і невідповідність оцих моментів між позасвідомим і свідомим веде до внутрішнього конфлікту. Відповідним чином людина, і це відбувається не тільки в особистому житті, це відбувається і на соціумі. Бо коли заявляють з трибун, заявляють політики про те, що вони там зроблять з України там то, і люди позасвідомо відчуваючи потребу в цьому, щоб змінити, це все починають вірити цьому політику. Але коли він приходить до влади, і це не відбувається, і це не відтворюється, в людей з'являється недовіра. Він не відтворив те, що я лежить хотів, в площині так, мого відчуття, мого бажання. Іншими словами, знаєте, от скажімо, дитина, так? Ну, хоче роверик, так? Велосипедик хоче. А батьки її не дозволяють, бо вона вже має, її вже купила. А вона хоче саме такий, бо десь сусіда є такий самий, як я вона хочу. Вона побачила, як так. Та. Як я хочу. І відповідно, дитина йде, хватає цей роверик, тягне до себе, а батьки забороняють, дитину в плач. Ну, невідповідність її бажань. Тобто, іншими словами, модель психічного апарата – це є та внутрішня структура, яка створює умови для задоволення потреб задоволення. Задоволення потреб задоволення. Запам'ятайте цю фразу. Бо дитина, коли народжується, тільки вона вийшла із лона матері, вона вже має потребу. Має потребу, скажімо, в смоктанні груді. До речі, цей аспект аналітиками, психіатрами, психоаналітиками достатньо вагомий по відношенню до людей, залежних від паління. Угу. Бо смоктальний рефлекс, він залишається практично на все життя. Але це є перша степень невротичності. Це з точки зору психіатрії. Це перша степень невротичності, якщо мати не дає смоктати груди і молоко висмоктувати, значить дитина попадає в узалежність. Узалежність, бо в неї рефлекторно це спрацьовує, а вона не отримує процесу задоволення. Другий процес задоволення – це випражнення. І якщо випражнення йде нормальне, то дитина розвивається нормально. А якщо вона затримує, з'являються такі механізми, аналітичні механізми, психоаналітичні, які називаються садомазохізм. Як це можна спровокувати, скажімо, на ми говорили про політиків і про те, що люди не можуть вірити їхнім обіцям. Ні, люди вірять, але їх не отримують, скажімо, бажаного, те, що вони хотіли, те, в що вони повірили і в чому вони потім вкотре розчарувалися. Ви хочете знайти панацею? Ну, хотілося, якщо це можливо. Я скажу так, цього не буде. Тільки той політик, який багато не обіцяє, а говорить про пару речей, які необхідно зробити на першому чи другому етапі, і потім продовжити, так би мовити, свою діяльність, оцьому політику можна довіряти. Бо відповідність його позасвідомого бажання і реалізації на свідомому рівні, де би побачили люди те, що він може відтворити, воно може бути зреалізовано. І тоді з'являється довіра. А якщо він багато обіцяє, знаєте, як в нас часто буває, ми зробимо то, в кінці кінців з цього виходить абсолютний пшик, відверто кажучи, знаєте, і люди починають розчаровуватися, і відповідним чином з'являється, так би мовити, соціальна напруга, суспільна соціальна напруга і зневіра. І тоді важко, але що саме характерне, що
тим самим чином, таким самим чином, як на мене, дуже, дуже велике паскудство по відношенню до людей з цього приводу. Чому саме так я висловився? Бо, знаєте, коли представляють Україну, скажімо, в засобах масової інформації колоритну, феноменальну країну з потенціалом, великим потенціалом людським. Я скажу чому, бо я в Німеччині часто, а зараз тим паче я буду працювати в Німеччині, то невідповідність цього колориту і з тими реаліями, коли побачиш тут на Україні нещасні дороги, інфраструктури ніякої, то в людей з'являється непорозуміння, особливо тих, які приїжджають за кордоном. Ось не так давно я приїхав із чоловіком, із Федеративної спілки Німеччини, якого, ну, який проявив бажання поїхати налагодити певні зв'язки там по бізнесу. І коли я йому розказував одне, яка красива, гарна, колоритна наша Україна, і коли він побачив реалії, він потух, буквально не доїжджаючи до Києва, не доїжджаючи до Житомира. Ви розумієте? Дороги його, певно. Та не тільки дороги. Перший. Одна митниця вивела нас із терпіння, де з одного боку поляки, польська територія, якби не пропускає наші автомобілі, з другого боку, наші не пропускають. Розумієте, це такий дисбаланс, де він дивиться на мене, я на нього. Він не має, що мене запитати, я не маю, що йому сказати. Ні, то він має, що вас запитати, але ви не маєте, що йому сказати. Що я йому сказати? І це є, розумієте, це є невідповідність одне із другим. І в такому випадку з'являється в людей апатичність, з'являється в людей зневіра, з'являється, ну, можна сказати, суспільна депресія. От дивіться, після Майдану в багатьох дуже людей, скількома я говорила, вже спілкувалася, з'явилася зневіра. З'явилася? Зневіра. Зневіра. Власне, про те, про що ви кажете. От, власне, Майдан – це був той вибух того незадоволення, от про яке ми щойно говорили. А після Майдану воно так, знаєте, як великий вибух, схлинуло все, а зараз апатія, як на мене. Можливо, я помиляюся, можливо, вам, ви якось по-іншому це можете трактувати. Знаєте, тут була цікава ситуація. Тут, коли, якщо не помиляюся, була сесія почергова в обласній раді, і знімали тоді голову обласної адміністрації. Хоптяна тоді? Хоптяна, так. Ну і так получилося, що мені подзвонили із Києва, мої колеги подзвонили з Києва і сказали, що треба, ну, якби допомагати в аспекті, тому що вже почалося це все, і там потребують психологічної допомоги, психіатричної на Майдані. Так. І я вечором, я пам'ятаю, що на слідуючий день треба було бути тут на сесії, а вечором я виїхав на Київ, і я не був на сесії. Ну, тоді була процедура, що вивісили там на стоп позору, так, і таке інше, але менше з тим. Я приїхав туди і був призначений начальником медичної служби Майдану. Тобто третій поверх будинку профсоюзів, де ми приймали там людей, верніше тих хлопців, які там приймали участь безпосередньо на Майдані в тих трагічних моментах, ми безпосередньо тим займалися. Ну, мої обов'язки входило розподіляти по там хірургам, там офтальмологам людей, які прибували до нас туди. Але цікавий момент полягає в тому, що до мене, до речі, був за два дні до смерті Устим, наш із Баража. Я його пам'ятаю, ті його очі такі, знаєте, такі вселяючі надію. Такі були, ну, хлопчик, ну просто мені, я собі уявити навіть ніяк не можу. Я з ним вів бесіду, в нього були фаланги розірвані, якщо не помиляюся, від шумової гранати. І мав рвану рану на ягодиці. І відповідним чином я його відправив туди до хірурга, а він був, так би мовити, ну, збуджений такий хлопець, вірив, страшенно вірив, і не тільки він, і всі остальні вірили. Розумієте, що зміниться щось? Значить, це говорить про те, що молодь хоче змінити цю державу, вона не має куди примінити свої руки. І тут раптом з'являється після цього всього процесу, з'являється ще гірша система, яка запроваджена зараз тут у нас, аніж була ще
не було солодко при Януковичі. Але, по крайній мірі, якось люди вже адаптувалися до цього. Ну, зараз взагалі страшні відбуваються процеси. Ну, невідповідність фінансового забезпечення прожитковому мінімуму для людини – це є катастрофа. І нема де взяти кошти, немає можливості десь заробити гроші людям в селах, в містах. Ну, нема де. За кордон не пускають. В Росію теж до них їхати не треба, але сам процес, ну, життєдіяльність, то продовжується. Вже сказали, що вже дуже скоро знову ж таки, але ще ні, але вже знову досить скоро у нас буде безвіз. Він вже в нас начебто вже є, але ще потрібно якісь там певні рішення Ради Європи. Це вже в червні знову обіцяють, ще відтерміновуємо до часу. Як ви взагалі до того ставитеся? Буде він, не буде? Такий дуже вільний виїзд до Європи. Як, до речі, нас, ви в Європі живете, жили так. І живете зараз, час від часу, як нас там чекають, не чекають, сприймають, не сприймають? Ви знаєте, я з багатьма німцями, безпосередньо німцями, і високого рівня, і політичного, і економічного, і фінансового рівня спілкуюся. Всі в захваті від цієї держави, від нашої держави, від України. В захваті, так, в прямому розумінні. Ті, що ще не були тут, чи навіть ті, що... Засоби масової інформації в Німеччині висвітлюють процеси ці, які відбуваються тут у нас. І, знаєте, німці пережили Другу світову війну, вони знають, що таке бомбардування, вони знають, що таке війна в цілому. І вони з такою, ну, якби, симпатією, такою, знаєте, внутрішнім таким гордістю з нами якби спілкуються. І в них викликається задоволення, але спілкування. Але вони ніяк не можуть зрозуміти. Вони ніяк не можуть зрозуміти. І один із німців мені сказав дуже цікаву фразу. Каже мені доктор Штефан, як вони там мене не величають мене, але кажуть, знаєте що? За тіло України зараз не треба боротися. Зараз треба боротися за те, щоб душу України не пожирала корупція. Ви розумієте, ця фраза мені настільки запала в мою свідомість і позасвідомість, що я тепер думаю, а воно дійсно так. Хлопці гинуть, так би мовити, там на сході, приїжджають до мене з посттравматичними розладами на прийом неодноразово, розумієте, і вони розказують про речі, які мене просто-напросто шокують, адже, здавалось би, держава, яка виборола своє місце під сонцем, де мали вже окреслені кордони, де мали вже окреслений, так би мовити, визначений Крим, це був наш Крим, і раптом це все просто-напросто, без винятку, як вони кажуть, здати, ну це вищої міри державницька зрада, бо іншому нічого не може сказати. А знаєте, я вам скажу таку річ, яку мені сказали в Німеччині, і я з нею, мабуть, погоджуюся, і я з нею таки погоджуюся. Вони мені сказали так, вам треба навчитися менше красти, в державі менше красти. Бо в Німеччині такого немає. Там нема такого, щоб, скажімо, ти собі дозволив прийти до чоловіка, чи, скажімо, там університет, як мені розказувалося, студент заходить до викладача і вже в залікову книжку ставить там певну суму грошей. Ні, зараз по-іншому, я вам скажу як. Викладач дає номер своєї карточки банківської, і студент так безпечніше переводить гроші прямо туди на карточку. Ну, про що ми можемо мову вести? Ми, знаєте, ми відверті в цьому питанні, так? Ми відверті. І тому-то я ніяк не можу в'їхати в цю систему цінностей. Я ніяк не можу в'їхати, адже... Ну, чому ви не можете? Ви ж тут виросли. Ви тут живете. Час від часу. Чому ви не можете в'їхати? Тобто ви не можете собі пояснити, чому це так, мабуть. Не можете знайти відповідь на це запитання. В якійсь мірі, може, ви й праві. Я з цим хочу погодитися, але я собі для себе уяснив таку деталь. Знаєте, коли я працював в онкодиспансері тут у нас в Тернополі, в Тернопільському онкодиспансері, і коли жінка, яка приїхала з Греції із заробітків,
приїхала із Греції і ведуть її на операційний стіл. І вона мене так тримає за руку і каже: пане лікарю, пане Степане Володимировичу, скажіть, будь ласка, я буду жити чи не буду жити? І тут в халат мені 50 гривень запихає, так, щоб ніхто не бачив. Розумієте, і що ти маєш їй відповісти? За 50 гривень. Не в тому річ за 50 гривень. Ні, ціна її життя не в 50 гривень, а ціна її життя, яке вона потім мені сказала: я не маю чоловіка, а в мене залишається двоє дітей. Чи я буду жити, чи не буду. А за що вона вам давала 50 гривень, так я просто... Ви значить, ж не це тоді її. Я не оперував. Мої обов'язки ходило інше. Готовити пацієнтів до операції і післяопераційна реабілітація. Вона, видно, думала, що треба всім хоч щось дати, щоб вона залишилася живою. Я розумію, що вона хотіла це зробити, так би мовити, від душі. Я витягую ці гроші, даю їй назад і кажу: заберіть, будь ласка, я не маю бажання на цю тему говорити. Чи ви будете жити, чи не будете, це залежить не від мене. Це залежить від хірургів, які будуть вас оперувати. Але хочу вам сказати, що ви обов'язково будете жити, і ваші діти залишаться з вами. Але сам, знаєте, оцей момент, він настільки, ну як би сказати, ставить в тупіковість, від якої не знаєш, як себе поводити. І тому... Я, наприклад, не розумію, бо я спілкуюся в медицині там, в Німеччині, я, наприклад, не розумію, чому наша медицина, державні інституції, медичні інституції, зобов'язані брати кошти від населення. Ну, в такому випадку мої колеги, нехай мене не судять, але зробіть тоді приватні клініки, і в приватних клініках встановіть ціни, вас будуть контролювати держава, і тоді це буде більш-менш впорядковано. А так виходить, мої колеги, там, скажімо, лікарі, використовують державні заклади для свого особистого збагачення. Ну яка це норма моралі? Це морально правильно? Коли жінка, але лікар наш, який має неймовірні знання. Наші лікарі стосовно такої, знаєте, як би сказати, такої школи, теоретичної бази немає ніде в світі. База в нас сильна, теоретична, не? Безподобна. В нас немає техніки. І якщо, скажімо, лікар не може собі дозволити мати кошти, тобто заробляти такі кошти від держави, які би забезпечували його родині, його сім'ї достаток, то він зобов'язаний це робити. Він змушений це робити, бо йому не вистачає на то все. На газ, на світло, на то. І так далі. Тобто, ну, я не зовсім з вами можу погодитись. Я знаю, аргумент. Багато добре забезпечені, але все одно беруть хабарі. Тобто він не змушений. Все одно, це так можна говорити і про вчителів, і про інші професії, яких також малі зарплати, але ж не всі беруть. Пані Ларис, я хочу дати можливість зрозуміти і собі, і дати відповідь на ваше запитання. Чому ви, скажімо, пішли, чому ви, так би мовити, стоїте на цій позиції? Так, я стою на цій позиції, бо в цій позиції є відчуття людяності або відчуття, скажімо так, моральності якоїсь. В іншому випадку я собі не можу уявити, ну як так, якщо я заходжу, ну, приклад, так, я заходжу в польський туалет на митниці, так, і заходжу на митниці в наш туалет. То є дві великі різниці. Де в чоловічому туалеті відкриває жінка і виходить з туалета жінка, де написано «чоловічий туалет», відкриває жінка, я її питаю, я щось помилився, вона каже: ні, тут всі, каже, ходять, і чоловіки, і жінки. Де ти заходиш в кабінку, вибачте за аналогію, заходиш в кабінку і тримаєш рукою, не дай Бог, щоб жінка, яка не відкрила, щоб ти собі міг зробити, це реалії, з якими я стикнувся. Ну, але ці реалії вже не залежать, як, скажімо, від якихось, не знаю, безсловних вливань, грошей. Це просто, від культури людей вже залежить ці реалії. Тому то я і кажу, що до тих пір, оце зараз, можна сказати, я себе або ви мене підвели до того, до тієї системи цінності, які зараз определяються за кордоном. Світовий банк реконструкції і розвитку східних регіонів Європи, включаючи там Україну,
І Європейський банк реконструкції і розвитку буде фінансувати тепер Україну іншим способом. Вони будуть фінансувати через зарубіжні фірми, тобто які знаходяться там за кордоном, які, а фірми будуть з нашими контактувати. І, власне кажучи, одна із фірм, німецький фірм, яку я буду представляти тут в Україні, має бажання, так би мовити, в цій співпраці мати якісь певні... Тобто вже буде кому контролювати, скажімо, гроші, щоб тут менше крали? Без сумнів. Оце таке їхнє завдання. Без сумнів. Ну, вони вже втомилися. Дають гроші, а вони десь пропадають, і немає грошей, і результату немає, так? Знаєте, серед тієї кількості маси людей, які прийшлося мені бачити в Німеччині, я ніде не бачив таких автомобілів, які я бачив тут в Україні. Я не бачив таких автомобілів з такими цінами, як я бачив тут в Києві. Скажіть, кажуть, що за кордоном також є корупція. От ви стикалися? Каже, що корупція є по всьому світі. Вже колись один з таких відомих політиків, я зараз не буду називати прізвище, каже, неправда, корупція є у всьому світі. Можливо, не така, як у нас, але є. Якщо вона навіть і існує, то вона настільки, можна сказати, наказуєма. Вона настільки, що людина побоїться що-небудь зробити. Розказую приклад. Купив автомобіль, їду від Хальброна на Нюрнберг, сюди на Хоф, на Хемніць і на Дрезден. Дорога широка. Їду на зустріч, бачу поліцейська машина із цими. Ну, але я так приїжджав мимо, потім я вже усвідомив, що до чого я. Троє хлопців купили собі, видно, машину. І вирішили не поїхати на парк-плац, де є туалети, душі, все, що хочеш, інфраструктура, а вирішили, вибачте, виправитися з боку на цьому. І причому так серед білого дня, як кажуть, очі. Я не знаю, звідки вони взялися, але вони як з-під землі виросли, та поліцейська машина. Вони так віддобасили тих хлопців дубінками, що я думаю, я впевнений, що вони більше цього робити ніколи не будуть. Але поліцейські, здорові хлопці, гарні, поліцейські віддобасили їх, вибачте за тавтологію, але віддобасили їх за те, що вони порушили закон. Бо в законі написано чітко і ясно, є паркплац, є туалети, безплатні, будь ласка, потерпи, доїдь і там зроби свою справу. А цікаво, ці хлопці, хто вони були? Ich keine Ahnung. Я не знаю. Мабуть, не німці. Та звичайно ні. Ну що ви? Без сумніву. Туристи. Звичайно ні. Бо побачив, я коли приїжджав так з другої сторони вулиці, я побачив, що в них оці номера, якби, які вони дають там, ну, як на вивіз машини. Ну, я так зрозумів, що десь, ну, може і наші, може з Росії. Але знаєте, ще є один аспект цієї проблеми. Багато того, що наші люди вже навчилися не робити за кордоном, вони вперто роблять в Україні. От, скажімо, їх вже навчили там не смітити, вони там не смітять. А от в нас, от наші ті традиційні двомісячники, місячники благоустрою, коли всі з копом йдемо, збираємо, визбируємо це сміття, поки ще листя не повиростало на тих узбіччях, а потім і так від сезону до сезону. І хто ж це кидає? Це ж, мабуть, не німці сюди приїжджають. Я не розумію теж ментальності такої нашої. Чому нам комфортно жити у бруді, в смітті, напевно? Я не знаю, чому так. Ні, це говорить про нашу суспільну позасвідомість. Я вам скажу, чому. Зневіра в політику і зневіра в ймовірність закону, в чистоті закону і його виконанні призводить до того, що люди нехтують цим всім. Ну, просто нехтують, бо бачать, що порушує закон верхнє керівництво, воно не дотримується цих законів. І відповідним чином, чого я, якщо він не дотримується, чого я повинен дотримуватися. Розумієте? І ця навіглавність зі сторони керівництва... А навпаки, кажуть, почни з себе. Пані Ларис, я хочу вам дати можливість зрозуміти і нашим глядачам, якщо дивляться нас, що таке є модель психічного апарату. Слово як символ, слово як носій інформації розшифровується нашим комп'ютером тут. Говорити можна одне,
Тобто ми можемо розказувати дуже багато, а реалізовувати це на практиці – це абсолютно інше. Це є відповідність сказаного, я кажу, знаєте, от, ось в цьому, в спілкуванні із німецькими колегами, лікарями, спілкування із фахівцями, економістами, фінансистами. Слово, яке вони дають, важливіше, ніж то, що вони підпишуть. Ви розумієте, в чому є специфіка ментальності німецького люду, німецького народу? Я в захваті від нього. Я в захваті від того, наскільки вони за короткий термін і період після Другої світової війни зуміли зробити таку країну, яка тримає практично всю Європу в економічному потенціалі. Тобто, фактично, дякуючи німецькому народу, дякуючи Німеччині, вся Європа об'єдналася навкруги них, тому що в них є потуга. Я знайомий, особисто знайомий з генеральним менеджером фірми Audi паном Карлхансом Ефнером. Ще тоді, в ті часи... Він приходив до вас за допомогою? Я не буду вдаватися в ці подробиці, тому що це є етика лікаря. Я вам тільки скажу так. В мене були з ним моменти нашого спілкування. Я прошу вибачення у вас і у телеглядачів в силу тих обставин, що є певна корекція, за які я не можу переступити. В будь-якому випадку, ми дружні до цих пір. В 2002 році я тягнув Audi сюди, виробництво Audi тут. Ще в ті часи я був з ним знайомий. Так от, я пам'ятаю, що тоді Кучма був президентом. Від Бундестагу їм приходить бумага. Я був в нього вдома, і він, а в нього кабінет вдома, де він напряму зв'язаний із Audi. В нього вдома я прочитав цей бумагу, де чітко і ясно написано. Вони там роблять оцей зріз економічний, там соціальний зріз і так далі. 25 років, в той момент, 25 років забороняли з нашою Україною мати зв'язки. Чому? Тому що в нас страшенна корупція. Ну, після 2002 року пройшло немало, небагато купа років. І в нас сталося це ще більше, чим було тоді. Ну, а країни Америка, Європа виділяє кошти нам на боротьбу з корупцією. Ви мене пробачте, ну це нонсенс, це патологія. Це патологія. А для чого вони це роблять? Можливо, дають гроші? Так, вони не знають, що... Вони хочуть, щоб ми все ж таки свідомо дійшли до рівня того європейського рівня. Тому то я кажу, вони нам краще збудувати... Вони настільки наївні? Прошу? Вони настільки наївні? Уявіть собі, що вони довірливі. Так. Вони настільки довіряють нам, ну я ж вам кажу, що говорити можна з трибуни багато, а робити абсолютно інше. Ви що думаєте, що так привабливо зараз приймають нашого президента на міждержавних рівнях? Ні, звичайно. І чітко і ясно, ну, по крайній мірі, я не знаю, як там керівництво, але рядові німці кажуть, що такого просто неможливо. І вони не можуть зрозуміти одної деталі. В засобах масової інформації це висвітлюється. Коли президент заявляв Україні про те, що він продає там свій бізнес, а бізнес залишається. І як це межує на державному рівні, вони цього ніяк не можуть для себе пояснити. Ну я собі так думаю, що вони і заявлять про претензії на ті гроші тим людям, які стоять в них там у владі, де поділися наші податки, куди ви їх направили. І це може статися і в Америці, і в нас. І хто його знає, які будуть потім наслідки від того всього. Нічого, будемо віддавати. Ми, наші внуки, правнуки. Вже українець, я десь читала статистику, тільки народився, і вже винен тисячу з чимось там доларів. І це, знаєте, це катастрофа. Це для України катастрофа, бо я маю колегу-лікаря, він, до речі, може приїхати, він старший чоловік, я з ним знайомий вже давно, Бабяк, Юрій Бабяк, він проживає в Новому Ульмі. Він розробив програму, де всі дані про пацієнта сходяться в одну базу.
це просто феноменально. Він може там подивитися, скажімо так, десь зробили там гамбурзі, від народження, в гамбурзі зробили там кров, взяли на, ну, скажімо, цю розширену форму крові, так? І він може в гамбурзі, він там здав кров, а в себе в Ульмі він може побачити, де Гамбург, а де Ульм, то є велика відстань. Але він може побачити, скільки в нього є еритроцитів, лейкоцитів, моноцитів, фагоцитів, скільки в нього гемоглобін і так далі. Розумієте, тобто це виходить, що, ну, здавалось би, тут в Україні впровадь, і це є просто фенал. Ти маєш контроль за пацієнт там, не дай Бог, що-небудь сталося, але ти маєш контроль тут, сконцентрований. І що ви думаєте? Запропонували тут, в Україні. Не прижилось. Чому? Знаєте чому? Тому що тоді, коли він працював, ще його батько покійний, якого я пам'ятаю, пан Орест, спільно з Львівським фармакомом хотіли створити, ну, вони створили фірму одну, спільно, де після Чорнобиля, після вибуху, вони розробили вакцину, яка виводила радіонукліди. Лікарі із Німеччини вклали 50 тисяч дочмарок, на той час були дочмарки, і треба було від Львівського фармакома теж. Ну, він мені розказує так, як є, отак, як ми сидимо з вами, пані Ларисо, і він мені розказує, за чашкою кави там, він мені розказує. Тільки візьмешся за ручку міністерства, вже треба, каже, платити 1000 марок. Зрозуміло. 1000 марок тільки за те, що візьмешся за ручку цього міністерства. Ну, ви мене пробачте. Люди постраждали від Чорнобиля. Вартість однієї вакцини марка і щось там 16-17 фенінгів була. Ну, в перекладі на нас, що на той час були, да, то є взагалі нічого. Люди добрі, люди страждають від вибуху Чорнобильської атомної електростанції, а ви в міністерстві за те, що взявся за ручку, треба 1000 марок платити? Ну, от вам, будь ласка, відповідь на ці питання. І так суцільно. Я, наприклад, не розумію, як так. В нас прийняли закон про ввезення автомобіля Євро-5. Я кажу це людям в Європі, в Німеччині, наприклад, вони в шоці, вони кажуть, та це ж нові автомобілі, як тільки виходять з заводу, ви собі можете уявити, які ці ціни? Ну, запровадження Євро-5, ви можете собі уявити, як так, каже, там нас, каже, користуються Євро-3, Євро-4, ну, в основному, а то взагалі без цього. Як так у вас, каже, Євро-5 і Євро, та то тільки нові автомобілі, Ауді тільки вводить там, скажімо, Фольксваген вводить, так. Та ви собі можете уявити, які ціни? А ціна на автомобіль в середньому 20, 25, 36 тисяч євро. Ну, ви мені скажіть, який пересічний наш українець може собі дозволити такий автомобіль? А що люди, наші люди не заслуговують на те, щоб мати таку розкіш? Ну, не кажу розкіш, але, по крайній мірі, щоб пересуватися. Автомобіль не розкіш, а засіб для пересування. Хай пересуваються на вітчизняних, на тих старих колимагах. Ай, Лариса Романівна, я в шоці від того. Пане Степан, я так зрозуміла, що ви від тих реалій не витримали і поїхали до Німеччини. Там легше жити, легше працювати. А як же патріотизм, той, який ще, можливо, залишився від партії «Свобода»? Ну, я вам скажу, що я з партією «Свобода» вже не маю ніяких стосунків. Ну, від нашої України. Я в Народному Русі України. В'ячеслав Чорнов, я повернувся. Я загалом назад про патріотизм. Кажуть, що на відстані любити вітчизну легше. Набагато. Легше. Так. Знаєте, мабуть, в цьому є сенс ваших слів, і достатньо серйозний аргументовий сенс. Я зустрічався з багатьма людьми. Тобто до мене приходять на терапію багато людей. Різних людей. Від, скажімо, рядових німців до високопосадовців. І на різні теми ми розмовляємо. Достатньо різні теми. І, звичайно, я замітив за ними теж важливу аргументацію. Вони люблять свою країну. Вони її обожнюють. От в розмовах вони її обожнюють. Захищаю і я в розмовах свою державу. Ага, в розмовах захищаєте. Захищаю я, але не тільки захищаю. Я їм доказую про те, що в Україну треба вкладати гроші, що в Україна є
та країна, яка буде стояти, можливо, на рівні із Німеччиною. Тільки дайте нам шанс. Дайте, майте на увазі, контролюйте всі процеси, але дайте нам шанс. А що стосовно патріотизму? Пам'ятаю, Василь Вацик, провідник Української повстанської армії. В Новому Ульмі, я тоді, ми стоїмо під парасолькою, тоді на цвинтарі в Новому Ульмі, а там, значить, в Новому Ульмі цвинтар, і там поховані наші хлопці, які були провідниками УПА, які були в Українській повстанській армії, там генерал Хоруджий, такий-то, такий-то, такий-то. Ну, але так получилося, що він був зв'язковим, і він поїхав туди. Він стояв під парасолькою, з ним така велика парасолька, він стояв і плакав. Він каже: пане Степане, ну чому ви не любите так Україну? Ну чому так не люблять оці первертні нашу Україну? Чому не люблять цю землю? І потім так на мене дивиться, каже, витягує так, знаєте, із цього бокового карману платочок, такий, пам'ятаю, як зараз, такий білий платочок обшитий, так, але такими візерунками трошки обшитий. Каже: пане Степане, якщо будете повертатися в Німеччину, привезіть мені, будь ласка, землі. Пані Ларисо, хочу вам сказати відверто. Я стояв, пробачте, це мені нахлинуло трохи, отут мене стиснуло, і я не міг втриматися. І коли я йому привіз цю землю, Новий Ульм, передати не можу. Пробачте. Оце говорить про патріотизм. Це говорить і про ментальність українців також багато. Так, мені здається, що ніхто так не любить своєї землі, і ніхто такий не відданий їх, все-таки, як українці. Я не розумію. Як українці етнічні, за етносом, за генами. Знаєте, стільки-стільки діаспора допомагала нам в Україні, намагаються нам, ну, втлумачити в кінці кінців, розверніть, подивіться, як живе світ, зрозумійте, як живе світ, скільки вам треба в цьому житті, скільки вам треба, мені задають запитання. Ви будуєте в Україні лікарню свою приватну. Я будую центр психоаналізу, психокорекції в Україні тут. Для чого ви там будуєте? Тому що я хочу, щоб мої люди, щоб в моїй державі були такі самі, як і у вас тут. Що вони мають таку саму можливість допомогти. Так, це буде платна лікарня, але вона буде доступна для любих. Щоб вони мали комфортно себе, могли почувати. Щоб в них була достатньо комфортна допомога. Що звідти з Європи можуть приїхати фахівці, зупинитися тут в лікарні і надати теж кваліфікаційну допомогу. Можливо, це буде дорожче коштувати, але це буде, хтось собі зможе дозволити назбирати і отримати кваліфікаційну допомогу. Ну це треба робити. Ну не може бути, щоб я в чоловічому туалеті переходу побачив жінку. Ну уявіть собі ситуацію. Я був шокований, звичайно. Час наш добігає до завершення. Ми з вами так про багато таких цікавих тем сьогодні поговорили. І на завершення, от ми зараз в такому передвеликодньому часі. Я знаю, що серед наших галичан дуже сильні традиції. Ми віруючі всі, дуже багато населення і традиційно, і по-справжньому вірить. І от так хочу запитати вас, ви будете ще на вербну неділю тут чи вже? Підете святити вербові гілки? Обов'язково. Обов'язково, знаєте, і син приїжджає з невісткою, і з внуком до нас, бо дочка в Лондоні з зятем, вони не зможуть приїхати, а ми обов'язково. Це, власне кажучи, я із-за цього приїхав сюди з Німеччини, бо після свят я від'їжджаю в Німеччину, Фредерівницьку. Ну, а на кінець, знаєте, стосовно, так би мовити, оцих традиційних моментів, я собі дозволю прочитати свій вірш, якщо ви дозволите. Ну, будь ласка. Знаєте, колись мав таку, час від часу. Я знаю, що ви пишете вірші час від часу. Так. Ну, я так коротко, будучи ще тоді, коли я студіював в університеті, я в Катедральному соборі у Львові.
Думав так собі, що люди всі в якимсь поморі. Так, Боже, сходять всі тобі. Ця суєта, сует безмежна. Всі гроші хочуть, як вінець. А ви на мить одну згадайте, де є початок, а де кінець. Всі ми пов'язли в знаках цілих, чим більш, тим черствіша душа. І в тій душі ні світла, і віри, чи варто тут вона і гроша. Прийдіть, погляньте в образ світлий, де правда є її кінець. Можливо, саме тут, в єднанні, засвітить шлях ваш, як зірець, до тебе, до твого страждання, яке ти на Христі відчув сповна. Будитимуть у мене сподівання, що люди віддадуть тобі серця. Що ж, дякую вам, пане Степане. Дякую. Нагадаю всім, що у нашій студії сьогодні був наш краянин, психоаналітик, психотерапевт і дуже цікавий мій сьогоднішній співрозмовник Степан Кондира. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. На все добре.